Краєвиди землі дивовижні. Вони змушують людей їздити на кінець світу, щоб насолодитися ними. Але є безліч місць, де слід виявляти максимальну обережність. Багато безтурботних туристів загинули чи втратили здоров'я, недооцінивши небезпеку цих куточків планети. Сьогодні ми вам розповімо саме про такі місця. Королівська ванна смерті на острові Кауаї. Природа острова Кауаї прекрасна та дивовижна. Тут приховано багато незбагненного, але вона не завжди готова прийняти вторгнення людей у свій дім. Більшість природних басейнів є вкрай небезпечними та негостинними, але ж настільки і прекрасними. Просто погляньте на один із них – Королівську ванну смерті на острові Кауаї, що входить до архіпелагу Гавайських островів. Він заповнений кришталево чистою водою та тропічними рибами. Тут ви можете відчути себе у ванні для королівських персон, трохи схожу на акваріум. Усе тут чудово. Пейзаж, чиста вода і навіть повітря. Проте, в чому ж небезпека? На жаль, ця краса приховує тверезий погляд на речі та позбавляє багатьох почуття самозбереження. Уся справа у несподівано великих хвилях. Багато нещасних жертв капризів природи було скинуто в океан просто з берега. Дорогою до Королівської ванни ви можете побачити кам'яну плиту, яка попереджає про небезпеку. Проте жертвами стихії стають все нові і нові люди. Залізничний ринок Меклунг. Залізничний ринок Меклунг – це унікальний ринок, розташований просто на залізниці, приблизно 70 кілометрів на південь від Бангкока. На перший погляд він виглядає як будь-який інший ринок в Азії. На ньому багато фруктів, овочів, спецій та свіжоприготованих місцевих смаколиків. І тут також, як і на інших азіатських ринках, зранку до вечора метушаться люди. Проте Меклунг вважається однією з найнебезпечніших пам'яток провінційного Таїланду. Справа в тому, що ринок не просто розташований біля залізничного вокзалу, але своєю 100-метровою смугою торгових рядів він буквально лежить на рейках. Під саморобним дахом із самого ранку життя б'є ключем. Тут готують, торгуються, жартують та сміються. На вигляд звичайний ринок, але як тільки ви подивитесь униз, то виявите шпали під ногами. Багато торговельних рядів розташовані просто на землі впритул до рейок. При наближенні поїзда лунає гучний сигнал, який не почути просто неможливо. Ця своєрідна команда запускає процес трансформації ринку. Покупці зникають, маркізи над головою розсуваються, і чіткими відпрацьованими рухами продавці рухають товари, щоб їх не торкнувся поїзд. Ринок буквально стискається. І це, мабуть, найзахоплюючий момент. Цікаво спостерігати за поїздом, який на швидкості у 20 км на годину ювелірно проходить у міліметрі від якогось фрукта, буквально дивом не торкається. І хоча цей поїзд з'являється на ринку всього 4 рази на день, він все одно становить небезпеку як мінімум для туристів, які лізуть прямо під колеса, щоб зробити чергове фото. Вир Сальстраумен, Норвегія. Якщо ви любите гострі відчуття та дуже лякаючі пейзажі, то напевно оціните це місце. За межами північного полярного кола у Норвегії, за 33 кілометри на схід від Бодо, знаходиться найсильніша приливна течія у світі під назвою Сальстраумен. Це найпотужніший і захоплюючий приливний потік, розташований у невеликій протоці довжиною 3 кілометри і шириною 150 метрів. Потік води у течії досягає швидкості 40 кілометрів на годину і утворює воронки діаметром 12 метрів і глибиною близько 5 метрів. Він заворожує своєю силою та красою. Це неймовірне природне явище, що повторюється кожні 6 годин. Оскільки це видовище, що постійно повторюється, за бурхливими потоками можна спостерігати кілька разів на день. Під час відливу ви навіть можете побачити великі кораблі, що проходять через вузький канал. Крім того, Сальстраумен є дуже сприятливим місцем для риболовлі. Тут мешкають такі види риб, як палтус, тріска та сайда. Однак у цьому місці не варто втрачати пильність. Ці вири здатні затягнути під воду будь-кого, і навряд чи людині вистачить сил, щоб чинити опір таким силам природи.